Ось, ой. Тут було написано: Бог любить піхоту. Колон було дуже багато, тобто там були колони і по 10 машин, і по 7 машин, і по 5 машин, і вони заходили, тобто одна заходить, інша виходить. Просто техніку неможливо було майже порахувати. Вже тут знаходимося не перший місяць, і до цього там було таке, що там просто там виїжджав один танк, два танки за добу. І на цьому якби таке переміщення техніки великих не було. А в ці дні почалось якесь масове формування колон. Дуже багато техніки, біля якої були приходи нашої артилерії, просто розверталася і тікала. Якщо порівнювати з першим днем наступу і порівнювати сьогоднішній день, то так, ворог проявляє набагато менше активності.